За минулий тиждень кількість хворих в області на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції збільшилась на 21%. Хоч до епідпорогу, каже начальник відділу епідеміології, запас є, рівень захворюваності ще зростатиме. В абсолютній кількості захворілих по області це становить 4616 осіб. Тобто це найбільша кількість, яка в нас зареєстрована захворілих в цей епідсезон, починаючи з жовтня місяця, станом по 15 лютого. Кількість дитячого населення вона також зростає в структурі захворілих і складає 63,4%. Ну і школярі 28,3. Ну, воно там коливається, де 30, де 28, тобто є. І відповідно кількість госпіталізованих також зросла за цей тиждень. Це 219, із них 141 дитина. Серед дітей найбільше хворих віком від 5 до 9 років, каже Марія Павельєва. Та додає, відбувається циркуляція не просто грипу, а вірусних інфекцій, парагрипу та аденовірусу, які характеризуються підвищенням температури, головним та болем у горлі. І хоч така ситуація для області є прогнозована, каже експерт, варто подбати про зміцнення імунітету, адже пік захворюваності ще попереду.